Мене звати Ростислав, позивний Рос. Знаходимося ми на фронті. Де ми ще можемо знаходитися? Розкажіть вашу історію, як 24 лютого, коли ви дізналися про повномасштабне російське вторгнення? Перші ваші емоції, перші спогади. Емоції були доволі інтересні. Скажімо так, в мене війна і не закінчувалася, вона продовжувалася з 2015 року, тоді, коли фактично все почалося, другими словами, коли пішов на фронт, відвоював своїх 1,5 року, повернувся додому, війна не закінчувалася. В 22-му, 24 лютого почалося так, як і всіх, 4 година ранку, гул самольотів, питання дружини «що?» і відповідь «сорі, кохана, війна». Отак вона почалася. Які були, пам'ятаєте її реакцію дружини? Вона ж розуміла, що ви знову їдете на фронт. Вона мене запитала, що ти будеш робити. Я кажу, просто, я на воєнкомат. І в 8 годині ранку я вже був на воєнкоматі. Пройшли комісію, тут же повісточка. Мені запропонували в місцеву бригаду піти, я відповів ні, я до своїх. А мої маріупольські. Розкажіть, наскільки це можливо, про рід ваших військ. Чим ви займаєтеся? Що входить у ваші обов'язки? Зараз ця професія вже на слуху і досить серйозно на слуху. Я сапер. Можна сказати навіть більше, не зовсім сапер, а в більш ширшому цьому слові інженер. Тому що сапер – це напрямок інженерних військ. Вони так раніше називалися інженерні війська, а зараз вони називаються війська сил підтримки. Коло обов'язків. Ми робимо то, чим не хоче займатися ніхто. Ми ходимо там, де бояться ходити інші. В кожного роду військ є своє таке гасло невеличке. Там ті ходять тихо, ті ходять далеко, ті попереду перших. Попереду перших ідуть сапери. Ідуть сапери. Так як я вже сказав, що це воно, в принципі, сапери – це вузьконаправлені люди. Іменно по роботі з боєприпасами, по мінуванню, розмінуванню. Інженер – це більш широке поняття цього слова, тому що приходиться розбиратися у всьому, повністю у всьому. Ми повинні знати і всі боєприпаси, можливі і неможливі, як наші, тепер вже і закордонні натовські аналоги, і плюс особливо знати російські боєприпаси. Хочемо ми того чи не хочемо, досить часто до нас приходять, показують якийсь уламок і з чого це. Вроді би, як воно питання не до нас, але питання і до нас. Тому приходиться розбиратися у всьому, повністю від А до Я. Перші 2 тижні ми спали по 2-3 години, тому що треба було зупинити іменно цю першу навалу, не дати можливості пройти, не дати можливості нічого, закрити. В нас це називається зашити, так, на такому нашому професійному жаргоні. Тобто ви мінували шляхи, можливі шляхи проходу російських окупантів? Так, звичайно. Дамби, мости, переправи, все повністю, що можна було, щоб в будь-який момент, тому що чекали прориву. Прориви були, ми всі це чудово знаємо. Вони лізли зі всіх щілин, де тільки можна лізти, зі всіх напрямків. І наше завдання було зупинити. Можна зараз вже розповісти про ці, тоді російські окупанти прямо колонами йшли, наступали. Можна розповісти про результати, про вдалі результати ваших мінувань, ваших, скажімо, зашивок?
що вдалося зупинити? Там техніку чи, можливо, піхоту? Рід нашої діяльності, скажімо так, це в основному це в той час іменно було це іменно противотранспортні засоби. Іменно противотранспортні. Власне, наше завдання було всіма правдами і неправдами дати можливість закріпитися піхоті. Тому що в той час вони йшли жорстоко колонами. І не просто колонами, тому що перед ними завжди йшов вогняний вал. Завжди. Любий постріл з посадки, люба річ, яка викликала в них підозру, миттєво, з їхньої сторони була миттєва реакція. Тобто дуже швидко. Вони були потужні, організовані. В них не було недостатку ні в боєприпасах, ні в чому абсолютно. Вони могли собі спокійно по невеличкій ділянці, там площею гектар, випустити 3-4 батареї градів, і це було так, отак. Ну, так ніби нічого не сталося. От наше завдання було іменно призупинити, дати можливість побудувати нові лінії оборони, щоб можна було викопати якісь укриття, якісь окопи, тому що це було першою нагальною проблемою. Наскільки ефективно вам вдавалося стримувати їхню техніку? Десь ефективно, десь не дуже. Вдавалося. Є успішні такі от хороші моменти, за які можна згадувати. Скажімо, на одному з напрямків спільними зусиллями було підірвано, зараз точно не можу сказати, але одиниць десь 6 чи 7. Це танки, БМП, БТРи. Колісної мало. От вони в основному йшли на гусені. Потім спрацювали інші підрозділи просто чудово. Вони почали тікати, і спільними зусиллями ми затрофеїли, точно можу сказати, що тоді було 15 одиниць техніки. Так, було. Є що згадати. І потім на тому ж напрямку росіяни, як відступали, вони закидали повністю всю площу, щоб не дати можливості нам, як на їхніх плечах, їх і далі бити. Засіяли дуже багато заборонених боєприпасів, такі як скажімо, протипіхотні міни. Вони на слуху у всій Україні, це пелюстка. Абревіатуру говорити не буду, тому що це професійна, а от іменно як пелюстка. І сапери йдуть попереду. Ми пішли по цьому полі і в невеличкій канаві одні з перших затрофеїли фашисти, німці, одне слово. Рашисти, так. І їхній новітній танк стояв, нікому не потрібний, екіпажу не було, нікого не було. У нас це такий шок, бо ми так йдемо спокійно, дивимося під ноги, обходимо, щось робимо, займаємося своїми справами. А тут раз танк стоїть. Ми так зразу опішили ні в року, придивилися, чекали гіршого, звичайно. Потім раз, він без екіпажа. Як класно. Тут же до хлопців-танкістів, ребята, танк треба. Нате, майте. От такого плану. Тобто інтересна така історія. Успішно воює зараз вже у спільному підрозділі, скажімо так. Взагалі йому було 2-3 роки, по-моєму, тоді. Танкісти були в шоці від такого подарунка. Ось ви виконуєте надзвичайно небезпечну роботу і потрібно, але розказуєте це так легко, весело. Як воно насправді, коли ти йдеш попереду всіх і не знаєш, що залишили перед собою росіяни після себе? Немає емоцій. Є зібраність,
є зібраність, холодний розум, і ти розумієш, що якщо не ти, то я не маю на увазі конкретно себе безпосередньо, я маю на увазі нас, саперів. Якщо ти щось не зауважиш, тому що вся картина складається з дрібниць. Іменно вся картина, ту, яку ти бачиш перед собою, не можна сказати, що ти от просто йдеш і побачив якусь міну. Ні. Це не так просто все, як здається. Воно все складається з невеличких дрібничок. Там, де щось не так лежить, там, де щось так, земля десь порушена, там, де щось на то, починаєш звертати увагу, і тут іменно то, що ти шукаєш. І відповідно, тому що є поняття маскування, тільки на асфальтних дорогах можуть просто кинути міни, от як ми бачимо по багатьох сюжетах по тому. Хоча це теж свого роду, скажімо так, один із видів загородження. Перші тижні це була навала, вам вдалося відбити. А як діють інженерні війська, безпосередньо там ваша група, так, ви, ваш командир, ваші побратими, в умовах, коли вже, скажімо, рівні сили? Що ви придумуєте? Можливо, ви навпаки випереджуєте події і мінуєте, можливо, щоб не дати їм там пройти, чи йдете, щоб їх знищити? От що, коли ти вже не просто відбиваєшся, а намагаєшся, тим більше, що вже багато територій наших звільнено. Змінилися взагалі ваші дії як інженерного підрозділу? Сказати так, що вони змінилися, сказати це нічого не сказати. Інженерка – це інженерка, це комплекс, великий комплекс всього, чого можна і не можна. І послідовність дуже велику роль грає, скажімо так, дотошне виконання тих чи інших процедур. Тому що найменша дрібниця, на жаль, це підрив. Підрив. Так? Як би це не було важко говорити, а підрив, відповідно, це або смерть, в кращому випадку, реально в кращому випадку, або важке поранення. Тому що ми працюємо не з патронами, другими словами. Так. Наші вибухи потужні, доволі потужні. Тому принцип роботи, десь мінуємо, десь розміновуємо, десь робимо проходи, десь ще щось робимо. Багато, дуже багато. Все так, своїми словами це сказати доволі трошки, можна сказати так, важко, по одній простій причині, що багато професійних слів, які вже в нас там в головах позасідали, скажімо так, виразити своїми словами просто неможливо, або підібрати якесь таке слово, щоб можна, чи там речення. Тому професійність, постійний ріст. Так, ось ви кажете, що доводиться багато розміновувати. Тобто у вільний від виходів час ви вивчаєте боєприпаси ворога? Звичайно, без цього просто нереально. Як це так? Іти туди, колись, коли ще вчився в школі, ми навіть в садочок я не ходив, скажімо так. Тому іти туди не знаю куди, принести то не знаю що, ребят, це не про нас. Ми повинні знати, з чим ми працюємо, хоча б теоретично. Тому що навчальної бази як такої немає, методичні там всякі рекомендації, які були за часів ще старої армії, вони себе вже фактично відживають, а нові інтенсивно не появляються. Зараз почали появлятися, тому приходиться, на превеликий жаль, розблоковувати російські сайти, розблоковувати російські інформаційні ресурси і читати. Вчитися і вчитися. Така специфіка. Я розумію, це специфіка будь-якого воїна, який воює проти російських окупантів? Це взагалі повинно бути аксіомою для людей. Тому що ми неодноразово чуємо, що натовська армія – це професійна армія, натовська, і вони постійно там тренуються і так далі, і так далі. А в нас реальні бойові дії, в нас не навчання,
У нас не то, щоб ти працюєш з макетами там, або з імітаційними макетами, скажімо, які там щось неправильно зробив, воно там легенько бабахне, там в крайньому разі може пальчик обпекти. А ми працюємо з реальними боєприпасами, які бабахкають так, що ого. Дуже часто ви йдете на територію, яка недавно була зайнята ворогом, або ще можливо може бути зайнята ворогом. Чи доводилось попадати в засідки і як ви дієте в таких моментах? Ну, по-перше, така робота – це колективна робота. Вона потребує досить хорошого злагодження всього колективу, який іде разом. Ну, в нас вона називається інженерна розвідка, так скажемо. Це тоді, коли, ну, звичайно, що ходимо. Ходимо за лінією фронту, ходимо безпосередньо біля фронту. Щоб на слуху було таке, було завдання поставлене командуванням. Нам потрібно було, як спочатку сказали, 7 кілометрів зайти в тил, потім, ні, ребят, давайте на 10, а по оконцовці, як завжди у нас вийшло, на 15. І це в одну сторону, і це загружений. І це то в мої-то роки. Без спеціальної такої підготовки. 15 кілометрів в одну, 15 в другу. Ну і, звичайно, боєприпаси всі на собі. Ну так, як хлопці розказували, їм в Афганістані було класно. Віслюки нагрузили і пішли. А тут миті іменно віслючки, які на собі то все тягнули. Пішли, успішно виконали, повернулися назад. Щоб сказати так, що потрапляли в засідку, ні, безпосередньо в засідку не потрапляли. Просто не скажу, що повезло, чи не скажу, що не повезло. Наша робота тиха. От коли ми йдемо або щось робимо, наша робота потребує тиші. Чим тихіше ми зайдемо, тим тихіше ми зробимо. А після того, як ми зробимо, буде голосно. Дуже багато ми бачимо в інформації в інтернеті. Як ви зараз говорите про самодосконалення, про розвиток вас як воїна в конкретному напрямку, що багато українських хлопців, чоловіків жаліються, що, мовляв, їх кинули на танки тільки з одними автоматами і, мовляв, ми цього не вміємо, цього не знаємо. Паралельно ви зараз розповідаєте, що ви постійно навчаєтесь. Що би ви могли порекомендувати таким бійцям, а таких тисячі, які ще чекають відправки на фронт, які прийдуть на фронт? Що ви можете порекомендувати їм? До чого їм готуватися і як їм готуватися? Ой, хлопці, що я вам можу сказати? Зупинитися, війна помилок не прощає. Був я в такій ситуації, можу сказати точно, в силу певних обставин, ну, скажімо, що там таїти. Після поранення був деякий період вдома, ну і мене особливо місцеві ТРО запитували, от що нам робити, що нам це, як нам бути. І спочатку, я так розумію, що цей початковий пафос пройшов, і коли всякі заходили в ТРО, отак, без будь-яких варіантів можна сказати. Хтось вирішив пересидіти, не піти в армію, тому що могли забрати воєнкомат і дали право вибору або ТРО, або безпосередньо війська. Вибрали ТРО. І от коли ТРО поїхали на фронт, дуже багато ми стикалися з такими речами, що ребята казали, а що, у нас нічого немає. А що, нам дали тільки автомат, навіть гранати не дали, там на 10 чоловік один нещасний гранатомет, а ми проти танків, а ми проти артилерії і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Відповісти можу, була така інтересна в мене розмова з бійцями Запорізького ТРО, які ми разом з ними виконували завдання. Ну, як разом виконували, були дотичні одні до других. І вони точно так само кажуть, да, нас трохи потріпало, але ми вистояли, ми зробили. Каже, да, у нас були автомати, да, у нас були пару мух,
Я так сиджу і думаю, а різниця? Одні вистояли, а другі не вистояли. Ребята мотивовані. Мотивація – це перше, а головною мотивацією – це є навчання. Не сидіти, склавши руки і чекати, поки тобі на блюдечку принесуть і дадуть тобі пожувати, положать в рот і скажуть, ти тільки не проковтни, будь ласочка. Ні, ребят, такого не буде. Фізична підготовка, навчання і не сидіти чекати, коли нерадиві. От такі речі говорять люди, ну не то, щоб люди говорять, на мою точку зору, в яких трошечки командири не за тим дивляться. Тому що в нормальних підрозділах при нормальному командирі бійці не сидять без діла. Не лежать, не сидять в інтернеті і так далі. Якщо і сидять в інтернеті, то вони читають те, що їм необхідно. І плюс постійне вдосконалення. Якщо ж тобі, ну, а що як, в принципі, а що якщо? Наша вітчизна в небезпеці. Ворог жорстокий, ворог підступний, ворог сильний. А що будемо казати? Шапками ми його не закидаємо. Власна мотивація, власна підготовка. Ну, реально, якщо реально подивитися, оця армія, яка у нас сформувалася після 24 лютого, оці хлопці і дівчата, які першої хвилі, ну не першої хвилі мобілізації, а, скажімо так, оперативного резерву, які миттєво поповнили лави армії, взяли до руки зброю. От навіть мій командир мені каже, Боже, як класно, мені тебе вчити не треба було, що там ти повинен то зробити, ти повинен то зробити, і тобі розжувати і сказати, що ти то. Прийшов, поставив завдання, дивишся, ти вже половину зробив всього. Я тобі ще не поставив завдання, ти вже зробив того, це все. Я не кажу, що я такий класний, ні, справа не в тому. В нашому підрозділі всі такі. Від керівництва до, ну от у нас група, да? У нас є свій медик, у нас є в нас є самоорганізація. І, звичайно, у нас є керівництво. Тобто я не кажу, що ми от такі, дійсно такі класні, шикарні і т.д. і т.п. Просто ми самоорганізувалися, не бігаємо, нічого не просимо. Ну не в тому розумінні не бігаємо, не просимо. Не просимо в начальства, там, вищого керівництва, ви нам не дали то, ви нам не дали то, ви нам не дали сьо, а от у нас немає і так далі, і так далі. Ребят, вчіться, отримуйте, знаходьте можливості і так далі, і так далі. Працюйте з волонтерськими організаціями, працюйте з людьми, тими, які можуть щось зробити, самовдосконалюйтеся. От хто міг подумати, що в нашому підрозділі, скажімо так, вже є досить довгий період часу, і коптери є, і ми вже думаємо вперед, тому що прийдеться багато розміновувати. Ми вже думаємо вперед, шукаємо можливості, щоб от знайти це все. Не тобі ставлять завдання, а ти починаєш думати, де мені взяти і що мені взяти. Думати наперед. Ви кажете, що ворог сильний, але все рівно от наша армія спільно, так, мотивовані люди, українські воїни звільнили величезну кількість територій, знищили десятки тисяч цей. Тобто є, от завдяки чому ми можемо, на вашу думку, перемогти? Ми не то, що ми можемо перемогти. Ми переможемо, це однозначно, і воно інакше не розглядається. Ворог прийшов на нашу землю, зазіхнув на наші домівки. Він думає, що він все може, чи що? Да, в нього було багато того, чого не було у нас. Ну, це наша земля, це наша домівка, це наші обряди, наші устої. І нічого. В Росії є хороша приказка: на чужой каравай рот не роззявай. От не роззявили. Попробували, вдавляться. Скажіть, ким ви були, ким працювали до початку російсько-української війни?
До початку війни, ну, скажімо так, підприємець. Не дуже великий. Маленький, дрібненький. Посудою торгував. А зараз знищуєте окупантів. А зараз знищую окупантів. Так. Хто вас підтримує? Є якісь особисті стимули? Хтось вам телефонує, чи ви телефонуєте? Хто ваш оберіг? Крім колективу, крім братів по зброї. Ну, я думаю, я Америки не відкрию. Це сім'я. Це сім'я, це коло друзів. Приємно, от реально приємно, що телефонують ті, хто от раніше не то, щоб не дозволяв. Телефонують ті, коли ти от навіть не можеш подумати, що вони би могли зателефонувати як таке. Ну, а головний критерій – це, звичайно, сім'я. Дякую вам за розмову. Будьте здорові, ангела-охоронця вам і перемоги. Звичайно, перемоги.